це було вчора, десь о 8 годині ранку. Було дуже шумно, спочатку свист, півсела його чула, а потім два в воздусі, два вибухи. Ну, а оскільки було задіто тільки пів вулиці, майже пів вулиці Маяковського, то мені зателефонували з цієї частини і сказали: Миколаївна, у нас такі-то наслідки. Повилітали в людей вікна, шибки, побило криші і осколками побило криші. Постраждали люди після цього прильоту? Ну, слава Богу, ні. Слава Богу, ні, люди не постраждали, але, звичайно, налякані, тому що маленькі діти тут в цих проживають, в цьому будинку там зовсім є маленькі, декілька місяців, ну, старі бабусі, дідусі, то, звичайно, всі налякані були, але, слава Богу, що всі живі і здорові. Я не знаю, там більше були куски, там маленькі.